Скандал у місті Чигири на Черкащині. Там кухар дитячого садочка Зірочка оприлюднила шокуючі світлини продуктів, якими годують дітей. Замість першосортного м'яса малечі роблять гуляш із жиру, а незмінним компонентом узвару є хробаки. Жінка запевняє, що не раз звертала увагу адміністрації закладу на цю проблему, але її так і не вирішили, тому вона була змушена виставити фотографії на загал. Вже другий тиждень у Чигиринському садочку «Зірочка» карантин. Батьки прийшли з'ясувати у завідувачки, чим насправді годують їхню малечу. Щомісяця вони платять за харчування по 300 гривень, а скандали через меню виникають мало не щопівроку. Перша історія почалася в 2018 році, коли мама прийшла, інша мама, ще одна, прийшла в садок і побачила, що дітей нагодували жареною мойвою і з гороховою кашею. Світлини з кухні садочка вразили батьків. Сушка для узвару із черв'яками, макарони поламані, а замість дієтичного м'яса – жир. Ці фото та відео упродовж останніх 4 місяців знімала кухар закладу Ірина Бадрак. Кухар теж у складі делегації. Офіційно вона на лікарняному. Жінка розповідає, передала фотографії батькам від безвиході. Каже, останній час продукти на кухню привозили неякісні, а адміністрація їх постачальнику не повертала. Я неодноразово казала про це жирне м'ясо, про ці черв'яки. Неодноразово казалося. Людина приходила, завідуюча приходила, знімала проби, так само дієтсестра знімала проби. Але ніхто на це ніякої реакції не... Реакції нуль було. І все. Завідувачка визнає, що проблеми із якістю продуктів у дитсадку раніше справді були. Але їх вже давно вирішили. А нещодавня перевірка Держпродспоживслужби нових порушень не виявила. Оте, що привозили таке, як на фотографії, я такого не бачу. Я не знаю, де воно взялося. Таке раніше було. Раніше ми розбирали цю ситуацію. Після оприлюднення світлин інспекція знову побувала в садку. Кажуть, продукти, зображені на фото, справді суперечать будь-яким нормам. Проте скласти припис лише за світлинами вони не можуть. А для планової перевірки ще не час. Просто з власної ініціативи. Ну, заборонено. У нас є планові перевірки, позапланові перевірки, які ми повинні дотримуватися. У нас є свій план. Із цього року для всіх навчальних закладів Чигиринської ОТГ харчі закуповують централізовано, кажуть у профільному відділі. Запевняють, нарікань з інших садочків та шкіл досі не було. А от за фактом оприлюднення світлин із кухні Зірочки, чиновники вже проводять службове розслідування. Якщо цей факт підтвердиться, то, звичайно, є законодавство, яким передбачено покарання. Це може бути догана, звичайно, в першу чергу. Автор світлин Ірина Бадрак побоюється, що через оприлюднення фотографій вона залишиться без роботи. Водночас частина батьків наполягає на звільненні завідувачки дитсадка. Марина Мазурак, Факти, ICTV.